Неділя, 30 червня. Це підсумковий випуск новин на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube, ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. 27 місяців чекала звістки з російської тюрми, що коханий написав у листі. Справжня сповідь дружини українського військовополоненого. Я довела, що мій чоловік є захопленим до російського полону. Будівництво водогону завершили. Чи розв'язав він проблеми криворіжжя та що жителі думають про якість питної? Це на всякий випадок, знаєте, бо сьогодні є, завтра немає. Огірки, помідори, баклажани, а ще сад з черешнями та яблуками. Що ще вирощують працівники в тролейбусному депо Дніпра? Збирав через день десь, ну, там три відра, отак, чотири. Черговий кривавий теракт Росії. У п'ятницю надвечір окупанта вдарили ракетою просто по житловому будинку у середмісті Дніпра. На площі понад 150 квадратних метрів виникла пожежа, її загасили. Через ворожу атаку повністю зруйновані 4 останні поверхи житлового будинку. Для розбору завалів залучили понад 200 рятувальників та 35 одиниць спецтехніки. Внаслідок теракту є загиблі та поранені. Серед постраждалих – вагітна жінка та 7-місячне немовля. Вцілілі дніпряни потроху уговтуються. Місцева ж влада говорить про всіляку підтримку та обіцяє компенсацію за втрачене майно. Ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету всі, скажімо так, всі кошти, які люди втратили. Втратив 3,5 літри крові та переніс 8 операцій. У Дніпрі рятують пораненого поліцейського з Кривого Рогу. Він постраждав внаслідок ракетного удару окупантів. Через важкі травми медикам довелось піти на ампутацію. Чи запам'ятав той страшний день та про що мріє майор поліції? Далі в нашому матеріалі. У мене все в очах потемніло. Я впав. Ігор в деталях пам'ятає той день. Чоловік поліцейський був на службі, коли 12 червня ворог вдарив іскандером по Кривому Рогу. Чоловік розповідає, коли отямився, лежав на землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так футболку. Щоб не дихати це. Дивлюсь, там люди лежать. Рядом зі мною мій колега там був також. Ну, у мене проблеми з ногами, я не міг встати, ну, піти там щось, надати якусь допомогу. Поліцейський отримав тяжке поранення ніг. Поряд з ним зараз постійно дружина Яна. Мені йому він не відповідає. Один раз, два, три, не відповідає. Зайшла всі меседжери, дивлюся, він годину назад був. Ну, і... Серце почувствувало. Втратив 3,5 літри крові у дніпровській лікарні, кажуть. Поранений поліцейський надійшов у важкому стані. Було зроблено 8 операцій. Всі вони різної складності. Його кінцівки були наскільки пошкоджені, що лікарі були вимушені йти на ампутацію. Медики зробили все, що могли. Попереду в Ігоря лікування, протезування та реабілітація. Попри важку травму, чоловік мужньо тримається. Я йому кажу, в тебе якщо болить, ну ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і от пальці кусає, коли больно. Навіть зараз на лікарняному ліжку він вже мріє якнайшвидше одужати. Знов обійняти 8-річного сина, який чекає вдома, та повернутися на службу. Анастасія Шуляк, Анастасія Вільхова. Новини 11 каналу. 27 місяців мовчання і нарешті дочекалась, та не чоловіка, а листа від нього. Анастасія Грановська – дружина військовополоненого морського піхотинця, який захищав Маріуполь у перші дні повномасштабного російського вторгнення. За 2 роки жінка відновила в суді чесне ім'я чоловіка, якого з побратимами підозрювали у зраді. А ще допомогла родинам інших бійців, яких утримує Росія. Що за цей час пережила та що пообіцяв у листі чоловік? Свою історію дружина бранця розповіла нашому Євгену Коптєву. Перебувала тут на приміщенні стіни, телефоную невідомий номер. Ваш чоловік Хайрулін Ренат, кажу, так, це мій законний чоловік. Вам від нього звісточка.
Мені аж повітря припинило вистачати. Дзвонили із офісу Уповноваженого Верховної Ради із прав людини. Анастасії Грановській передали звістку від її чоловіка Рината Хайруліна, захисника Маріуполя, який вже 27 місяців у російському полоні. Лист, ймовірно, написаний взимку, бо там вітання із новорічними святами. Очень соскучился за вами с Мариной. Жаль, что не с вами. Надеюсь, меня обменяют, и я к вам вернусь. Хочу поздравить вас с новогодними праздниками. Останнього разу жінка спілкувалася із чоловіком телефоном у березні 2022-го. У нас був зв'язок буквально 2,5-3 хвилини. Намагалася довипитати, що ти їв, коли ти їв востаннє. Він не хотів відповідати, і на третій раз він вже так пригиркнув, сказав, що вони вже кілька діб нічого не їли. А коли її Ренат потрапив у полон, Анастасія пішла у суд. Чоловіка із побратимами підозрювали у добровільній здачі ворогу, але жінка довела зворотнє. По висновку службового розслідування виявилося, що 501 батальйон морської піхоти добровільно здався у російський полон. Я довела, що мій чоловік є захопленим до російського полону. Та біда не приходить сама. Жінку почали сторонитися найкращі друзі і подруги. Шахраї телефоном обіцяли звільнити чоловіка та виманювали гроші. А глузливі коментарі від окупантів отримує до сьогодні. Ні обмінів вони ще дозволяють собі писати мені. А була б умніє, була б уже з мужем в Росії. Рената утримують у мордовській колонії, розповів його побратим. Михайло повернувся додому під час одного з обмінів полоненими. Чоловік підтверджує, там жах і дійсно катують. Проте українці тримаються. Те, що там відбувається, воно дуже тяжко, якби морально держатися, тому що вони морально намагаються задавити, так само, як і фізично. Ну, я думаю, наші воїни крепкі та видержать. Анастасія ж 2 роки оббивала пороги усіх владних кабінетів. Тільки в Києві була 23 рази. Після виграних судів ще й допомагає родинам інших захисників, яких утримує Росія. До юриспруденції я не маю жодних стосунків. Телефонують дружини, звертаються до мене через соціальні мережі. Дружина з Миколаєва, з Києва і з Новомосковська провела станом на сьогодні вже більше 300 консультацій. На превеликий жаль, не всі повертаються живими із полону. У порушення всіх міжнародних норм росіяни катують і вбивають українських бранців. Одна звістка на 2 місяці, що з батальйону мого чоловіка повернули закатоване тіло морського піхотинця, який цілим потрапив до російського полону. А це маленька копія Рената і Анастасії. 3-річній Марині мама показує фотографії тата і навіть купує іграшки, пояснюючи, що це подарунок від нього. Це хто, Марін? Це пані. Давай, моя красотка. Отправим, да? А він тобі опять іграшечку відправить, да? Нудьгувати в 4 стінах жінка відмовляється. До всього відкрила ще й власну справу. У телефоні Анастасія зберігає лише скрін листа від чоловіка. Оригінал із почерком коханого в дорозі. Йде вже тиждень поштою. Якщо дождешся, обвінчаємося. Мечтаю і жду нашої зустрічі. Я не втрачаю надію, я продовжую вірити в те, що у нас ще є шанс на сім'ю, і в мого чоловіка обов'язково незабаром чекає його обмін. Напередодні в результаті чергового обміну з російської неволі в Україну повернулися ще 90 героїв. Загальна кількість військових і цивільних, яких утримує у полоні Росія, невідома. Окупанти ігнорують офіційні запити. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. І ржава вода та масовий мор риби. Павлоградці б'ють на сполох, припускають в їхню річку Вовчу. Хтось регулярно зливає невідомі речовини. Ситуація, кажуть, наближається до екологічної катастрофи. Кого звинувачують та чи дійсно є забруднення? Катерина Нічик розбиралась. Оці така вода. Оце вода, вода, ось вода, вода, оце вода, вода. Пан Георгій вказує на річку Вовчу, звертає нашу увагу на незвичний колір води. Вона нині має помаранчевий відтінок. В цій воді вся таблиця Менделєєва, хімічних елементів.
тут, в цій воді, всі бактерії шкідливі, які тільки можна уявити на землі. Люди купаються, ну, заглатують цю воду, будемо так, ви ж всі купалися в річці, знають, як це відбувається. Це кишечні захворювання, прямий шлях. На стан води в річці скаржаться і інші павлоградці. Подекуди, кажуть, спостерігають навіть мор риби. Ми прийшли на свій пляж, ми побачили купу дохлої риби. Риба велика. І був короб, і лящ був, і карасик був. Ну, мужики ходили, бачили, і мальки навіть плавали. Бубері, мальки, вони дохли, дно прям повністю устілене. Звичайно, я поплавати не змогла, я не стала ризикувати своїм здоров'ям. Ось тут, за словами місцевих, найбільше видно забруднення. Вода тут аж помаранчева, а просто навпроти міський пляж, на якому зазвичай повно відпочивальників. У забрудненні місцеві винуватять водоканал. Мовляв, підприємство скидає каналізаційні стоки просто у річку. Ще й серед ночі, аби не було свідків. Пан Георгій згадує, вперше побачив все на власні очі випадково. Подивився, що йде каналізація. Сама настояща каналізація, яку можна побачити в каналізаційних колодцях. Ну, йде по всій ширині річки. Показує і той самий колектор, через який нечистоти потрапляють у річку. Навіть зараз із нього витікає тонкий струмок невідомої рідини. По пояснення звертаємося до міського водоканалу. Там від звинувачень відхрещуються і переконують, жодних скидів до річки не роблять. Натомість регулярно відбирають проби води для аналізу. На проведення одного з досліджень запрошують до своєї лабораторії і нашу знімальну групу. Одразу ж надають попередні результати. Часткові результати є перевищення по сухому залишку, хлоридам і сульфатам. Це, додають, може бути пов'язане із цвітінням водоростів, що саме розпочалося. Своєю чергою у міській раді нагадують, в зв'язку з воєнним станом пляжі у Павлограді офіційно не відкривали. Пляж на сьогодні в умовах війни, він не є відкритим. Тобто ми людей попереджаємо, що купатися не можна напротязі всього року. І бажано до меж пляжної зони і не підходити. Місцеві ж наполягають, ситуація дедалі більше наближається до екологічної катастрофи. Лише за кілька місяців, кажуть, Вовча змінилася до невпізнаваності. Річка от, по своєму стану вона дуже забруднена, прозорості ніякої. Моніторинг, який я провожу вночі, показує, що вони припинили це робити. Але це ж не говорить, що вони не будуть робити в наступному. Свій моніторинг річкової води, каже пан Георгій, продовжуватиме і надалі, аби привернути увагу до проблеми. Втім, чи дійсно у Вовчі є забруднення, покаже комплексний аналіз. Його результати оприлюднять вже незабаром. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Чи вірите ви, що місцева влада знайде справжнього забруднювача водойми? Пишіть нам в коментарях і ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі. Тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Та підписуйтесь на 11-й. А ми продовжуємо. Позови до суду і штрафи товариству глухих Дніпропетровщини у відчаї. Організацію засипали різними актами і позовами. Їх зобов'язують ремонтувати укриття будівлі, яку їм передали на баланс кілька років тому. Утім, грошей вони не мають, бо організація неприбуткова. Влада допомогти не може, тож які виходи існують? Дивіться далі. В октябрі на нас прокуратура подала в суд, що ми не виконуємо требувань ДНС. Судові приписи, заяви, звернення та висновки експертиз. Із цим стосом паперів у товаристві глухих вже втомились розбиратись, кажуть вони у відчаї. А все через будівлю. Там була швейна фабрика цієї організації. 4 роки тому її закрили, а приміщення передали на баланс товариства. Проблеми почались практично одразу. Кісткою в горлі стало укриття. Там, ну, воно непригодне. Там можна людям переждати тривогу, ну, наприклад, якщо щось довго, то... Саме через його непридатність рятувальники регулярно виписували приписи, а прокуратура взагалі подала до суду. Від товариства глухих вимагають зробити в укритті ремонт. Правоохоронці аргументують,
Будівля у приватній власності, тож за неї повну відповідальність несе власник. Ми прийшли в суд, написали, що ми не згодні, бо ми не прибуткова організація інвалідів. У нас грошей нема. Зараз, значить, початком війни, нам взагалі держава допомоги ніякої не оказує. У штаті Дніпропетровського товариства всього 20 працівників. Бюджет у них маленький, ледь вистачає на зарплати. Щодо проблемної будівлі, то її здали в оренду, утім прибутку майже немає. Ми здаємо в оренду, правда, почалась війна, орендатори поуходили, зараз бізнес все одно опустився. Всередині укриття справді чимало проблем, саме керівництво спілки це визнає, утім ресурсів на капітальний ремонт не мають. Зараз працівники своїми силами намагаються облаштувати сховище. В укритті працюють троє людей, усі пенсіонери. Не чекаючи сторонньої допомоги, самотужки почали якісь відновлювальні роботи. Приходиться не тільки Валентині Федоровні, але й ще підключити мужчин. Один мужчина інвалід з однією рукою, другий вже теж в возрасті. Ми стараємося поміняти тут всі труби. Всі труби вже старі. Унітази, умивальники міняємо. Стараємося навести порядок, щоб народу було удобно і комфортно тут. У товаристві кажуть, де тільки не шукали допомоги із ремонтом, бо реконструкцію оцінюють просто в нереальні кошти. Але їм всюди відмовляють. А що кажуть адвокати? Які існують рішення? Позбавитись цього майна, звернутись тоді до міської влади або до фонду держмайна для того, щоб ініціювати процедуру повернення. Також адвокат радить відкрити збір грошей, зокрема серед жителів навколишніх будинків, які в теорії можуть користуватись сховищем. З іншого боку, то чисто по-людськи їх зрозуміти теж можливо. Ну, це організація, вони створені для доволі, скажімо так, доброчесної мети. Вони намагаються якось допомагати людям. І я вважаю, що з огляду на це міська влада повинна їм якось допомогти. В мерії нам відповіли, що не можуть виділити гроші на ремонт укриття, бо будівля їм не належить. Це буде нецільове використання бюджету. 11 канал направив інформаційний запит і в ОВА. Чекаємо на відповідь посадовців. Тим часом у товаристві глухих просять відгукнутись на їхній клич про допомогу усіх небайдужих. Марко Ручка, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. Запасаємось водою та не панікуємо. Через 9 місяців після підриву окупантами Каховської ГЕС на Дніпропетровщині завершили будівництво нового водогону. Водою він має забезпечити увесь Криворізький район. Наша Тетяна Заєць вирушила в одну із зневоднених громад і перевірила, чи зникли там проблеми з питною. Цю, будь ласка, біжіть. Під час Каховської цієї трагедії нашої трошки були затруднення з водою. Мешканка Гречаних Подів Жанна Боська впевнено повертає водопровідний кран. Тішиться, нарешті можна видихнути. Проблеми з водою в їхньому селі вже немає. Ми боялися, що ми залишимося взагалі без води. Ну, це, знаєте, по сравненню з тим, що у людей там, ми надивилися по телевізору, і ми боялися, що буде в нас така катастрофа. Ну, це просто страшно, розумієте? Вода біжить безперебійно, додає жінка. Однак вона не питна, а технічна. Нею миють посуд та напувають скотину. І про всяк випадок роблять запаси, бо все одно побоюються, що залишиться без води. Це на всякий випадок, знаєте, бо сьогодні є, завтра немає. Дивіться, в мене повний багажник. Бачите, стільки в мене тари. Оце набираю на 3 тижні. А це пані Тетяна приїхала автівкою до місцевої станції очистки води, аби понабирати питну у пляшки. Говорить, раз на тиждень запасається на велику родину. Ми воду всю купували, вода біжить з крана технічна. Там взагалі не можна пити. Вона забиває настільки оце бойлери і машинки стиральні. Ми вже двічі ремонтували спральну машинку. А щоб купити очисник, він коштує 8 тисяч. Такої ж можливості пенсіонерів нема. У мами пенсія 3 тисячі. Ми дякуємо, що дали можливість нам пити хоч якусь більш-менш якісну воду. Рік тому в Гречаних Подах відновили централізоване водопостачання. А потім населений пункт став першим у районі, де встановили і очисну станцію. На грантові кошти реалізували проєкт підтримки громад, які залишилися без води після російського теракту на Каховський ГЕС. По договору ми взагалі
безкоштовно людям даємо воду. Потім нам ще додали в 3 села, тобто у нас сьогодні 4 великих села мають фільтрувальні станції, де люди отримують питну воду. Вся інша вода, яка тече по трубах наших, в кранах людських, це вода господарська, але вона є. Коли почало, не було у нас води, ми підключили, поставили тут насос, підсоєдинили генератор, провели водовод, от он є. Підключаємося к тому водоводу і качаємо прямо до нашої очисної станції. Голова місцевого водоканалу Володимир Корхов демонструє старий колодязь, який використовували в якості альтернативного джерела, коли були проблеми із централізованим водопостачанням. Води тут 3-4 метри. Її вистачає повністю. Якщо вона викачується, то нам то на утро ключі додаються, і вона опять повний. Багато років із цієї криниці напували худобу, однак у громаді, кажуть, було перечуття, що води може не бути. Тому працювали на випередження, і старі комунікації по всіх селах почали відновлювати ще з 2014 року. У нас водопроводи лежали 60-х років. Труби були всі на свіщах, води не хватало. Якщо ми раніше брали навіть у Гречани по 10 тисяч кубів, то зараз, коли ми поміняли, то у нас 3-4 тисячі кубів води для населення. З 15 сіл Гречано-Подільської громади комунікації не дотягнули лише до Степового. Але й воно невдовзі буде з водою. Будівельні роботи тривають. Якщо ж питної не вистачає, її підвозять машинами, додають громаді автівки, тара, власне, як і вода для цього точно є. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Огірки, помідори, баклажани, а ще сад з черешнями та яблуками. Все це росте не на дачі, а в одному з тролейбусних депо Дніпра. За теплицею доглядають звичайні працівники, так кажуть, трохи відпочивають від щоденної праці на підприємстві. Який врожай цьогоріч та куди йдуть продукти власного виробництва, показали нашій Олені Петроченковій. Це помідори, бачу, що поспів.